На акції у Києві вимагали визволити цивільних заручників, які перебувають у Росії. Про це повідомляє Цензорнет. Учасники мітингу закликали створити спеціальний орган, який опікуватиметься визволенням цивільних з російського полону. Акція відбулася у столичному парку Шевченка. Були присутні представники Офісу омбудсмена і координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. На акції наголосили, що в полоні в Росії перебувають тисячі цивільних заручників. Їх переміщують між різними місцями утримання, катують, не надають медичної допомоги. Механізмів їхнього звільнення і досі, на жаль, немає.